Доброго ранку, кореспонденти Таврійських новин продовжують інформувати вас про події п'ятниці, 30 березня, в студії Андрій Усов. «Мовою квітів» – так назвала свою персональну виставку художниця з Високопілля Ірина Іванюк. Експозиція відкрилась у виставковій залі спілки художників, що на площі Свободи у Херсоні. Творчість майстрині однією з перших бачила наша Світлана Піцан. 60 живописних картин представлено на персональній виставці Ірини Іванюк. Всі роботи виконані у рельєфній техніці і передають красу високопільських степів, квітів, природи, що оточує майстриню. Звичайно, як би у 2008 році. Випадково у 2008 році я взяла пензель і захотіла щось намалювати. І в той момент відчула, що цього я шукала все життя. В моїх роботах жодного вигаданого сюжету. Це мої особисті враження, емоції одного дня, одної миті. За фахом Ірина Іванюк – бухгалтер. У дорослому віці захопилась живописом. Її перша персональна виставка відбулася у 2012-му. Потім брала участь у міжнародних у Києві, Санкт-Петербурзі. Це третя персональна виставка Ірини Іванюк. Авторка розказує, що пробує малювати у різних техніках, знаходиться у пошуку. Найбільше полюбляє малювати маслом пейзажі та натюрморти. Почала цікавитись, як це все зробити, і розпочала вивчати різні техніки, зокрема рельєфну. А окрім живопису, полюбляю барельєф. Але такі роботи складно показати, бо вони залишаються на стінах. Сюжетні картини я не пишу, є портрети, я їх не показую. Найбільше ж полюбляю малювати натюрморти та пейзажі. Виставка «Мови квітів» проходить в рамках проєкту, організованого обласним центром народної творчості. Це друга експозиція, що презентує самодіяльного майстра Херсонщини. Квіткові натхненні натюрморти, бо це улюблена тема художниці, вона саме мовою квітів. Так, як називається наша сьогодні виставка, говорить з глядачем, висказує свої почуття, емоції, свою позитивну енергію. У цьому і полягає наше кредо творче нашої організації – відкривати таланти, показувати їх херсонцям, гостям нашої області, знайомити всіх з такими талановитими людьми, ми живемо поряд на одній землі. Під час відкриття виставки «Мовою квітів» майстриню вітали друзі, рідні, шанувальники мистецтва, усі, хто завітав на виставку. Виявляється, не просто, а в якийсь певний період життя Бог, мабуть, підвів або сказав, і людина почала творити. Я вас вітаю, ви молодчинка, я вас запрошую зразу, давайте восени ми зробимо в театрі виставку величезну вашу. У нас тисячі херсонців кожного дня приходять, це буде, я думаю, їм цікаво познайомитись. І давайте продовжувати співпрацю. Експозицію Ірини Іванюк «Мовою квітів» можна відвідати до 7 квітня у Херсонській виставковій залі Спілки художників України. Світлана Піцан, Владислав Купрієв, телеканал «Скіфія». У Херсоні «Укрпошта» продовжила графік роботи відділень. 6 офісів з 8 ранку до 8 години вечора обслуговують клієнтів. Поки це стосується переважно спальних районів міста. Чи користуються городяни нововведеннями, ми розповімо у вечірніх випусках «Таврійських новин». А зараз про нові послуги коротко. 6 міських відділень «Укрпошти» нині працюють без обідньої перерви з 8 до 20 години. Після 17 до завершення робочого дня функціонують щонайменше 2 операційних вікна. Це на Таврійському 2 відділення зв'язку, на Шумінському 1 відділення зв'язку, Острів і в центрі 2 відділення зв'язку. Працюють до 20 години. З переліком відділень, які працюють за подовженим графіком, можна ознайомитись на сайті Національного оператора поштового зв'язку. У районах продовжують працювати за стандартним графіком. А на цьому наше завершено. Про погоду розповість мій колега Антон Коломієць. А я з вами зустрінуся вже за 25 хвилин. До побачення. Доброго ранку, сьогодні п'ятниця, 30 березня, останній день робочого тижня. І на яку погоду очікувати нам в останню п'ятницю березня, давайте дізнаємося. В день спостерігатимемо мілливу хмарність без опадів, в окремих пунктах зараз ми спостерігаємо туман,
Вітер переважатиме північно-східний зі швидкістю від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря по Херсонській області становитиме вдень від 7 до 12 градусів зі знаком «плюс», вночі температура коливатиметься від 1 до 6 градусів вище нуля. В Херсоні показники термометра вдень коливатимуться від 9 до 11 градусів вище нуля, вночі температура становитиме від 2 до 5 градусів зі знаком «плюс». Ось така погода буде сьогодні в нашій Херсонській області. У вихідні дні 31 березня та 1 квітня температура повітря становитиме 15 градусів вище нуля, і ще у неділю синоптики прогнозують невеликий короткочасний дощ. Як завжди, бажаємо гарного настрою, хорошого дня, добре відпочити на вихідних, і нехай все у вас буде добре!